В середовищі Moodle Львівського університету натискаємо на вхід. Тепер вводимо ім'я користувача та пароль. Входимо в особистий кабінет. У вашому кабінеті на e-learning зліва є панель із переліком вже створених курсів. Гортаємо вниз до розділу «Керування». Натискаємо на «Керування сайтом», потім на «Курси» і «Робота з курсами». Тут вже з'явиться опція «Створити новий курс». Натискаємо на неї. Щоб створити курс, необхідно заповнити деяку інформацію про нього, принаймні обов'язкові поля. Спершу вводимо повну назву, яка буде відображатися на стартовій сторінці курсу. Наш курс називатиметься «Теорія та методика музичного виховання. Спеціальність дошкільна освіта». Також обов'язково вказати коротку назву курсу. Її намагаємося сформулювати так, щоб вона була зрозумілою для всіх. Коротка версія буде з'являтися у тих випадках, де повна назва не поміщається, наприклад, в переліку ваших курсів на панелі зліва. Для нашого предмету немає загальноприйнятого скорочення, тому придумуємо його самі. Далі вибираємо категорію з переліку факультетів. Після створення наш курс буде одразу видно студентам, але у пункті «Доступність студентам» його можна і приховати, допоки він не буде повністю готовий. Тепер вказуємо, коли почнеться та закінчиться курс, тобто дати першого та останнього заняття. Далі бачимо поля для опису курсу та можливість завантажити картинку. Ми поки їх прогортуємо і переходимо до формату. Формат курсу визначає його вигляд. Наш курс складається з тем, тому вбираємо тематичний формат та вказуємо кількість тем в розділі секції. Тепер зберігаємо зміни і дивимося, що у нас вийшло. Отже, зверху бачимо повну назву курсу і список майбутніх поки що пустих тем. Щойно ми створили курс, він появляється на панелі зліва під короткою назвою.